Друзі, поспішаємо повертатися у студію, тому що, направду, до нас завітали надзвичайно круті гості, і нам просто не терпиться з ними поговорити. Зараз в Україні вже впродовж другий тиждень тривають пришкільні мовні табори під назвою GoCamp від іноземних волонтерів. І ми вже спішимо вам про це розповісти. Вони також відбуваються на Тернопільщині, не тільки в містах, але й у селах. І до нас завітали гості, і українські гості, і іноземні гості. Зокрема, вчитель табору Ольга Андрухів, також гості Алекс Шуліка та Аріана Моліно. Ми вас вітаємо на нашій студії. Пані Ольго, розпочнемо від вас. Розкажіть, будь ласка, про табори GoCamp, які зараз відбуваються. Розкажіть про цю ініціативу, яка відбувається в усій Україні, і, зокрема, в яких саме населених пунктах вони відбуваються на Тернопільщині. Програма GoCamp, вона працює по всій Україні. Наша школа, 19-та школа, ми вже третій рік поспіль беремо участь у цій програмі. І кожного року до нас приїжджає волонтер. Ми вже мали волонтерів з Канади, з Шотландії. Цього року ми маємо Сполучених Штатів. Програма безкоштовна. Відбувається це таким чином, що школа подає заявку, ми заповнюємо анкету, це відбувається десь в лютому місяці. Робимо презентацію школи, діти створюють презентацію, виграємо конкурс. Потім десь у квітні місяці вони запрошують вчителів на тренінг до Києва. Це дуже грандіозний тренінг, десь близько 600 вчителів, ага, от як була там, так. І вчать нас. Потім в червні вони мають три заїзди, в червні два і один в серпні. Вони підбирають волонтерів для шкіл усієї України. Я навіть знаю, що в Луганськ вони їздять, в Донецьк також, якщо є відважні такі волонтери, поїхати туди. Коли приїжджають волонтери, також вони їм, для них проводяться тренінги у Києві, і потім відправляють їх на місця, а ми вже їх тут зустрічаємо, працюємо з ними. Власне, знаємо, що Алекс і Аріана приїхали до нас з-за кордону. Так, звідки саме приїхали і чи вперше доєднуєтеся до такої речі, як GoCamp? І яких мов навчаєте? Алекс, вони приїхали з Сполучених Штатів. Але родом, бо вони там працювали, Аріана з Італії, а Алекс родом з України, але вже багато років живе за кордоном. Розкажіть, яких мов ви навчаєте, зокрема, в яких місцинах? Хочемо, щоб гості розповіли трохи про свою діяльність тут, а якщо можна, би перекладати. Окей, so what do you do here? Yes. I answer. Okay. Yes. So that's my second week in the second camp. The first time I participated in GoCamp in general, but this summer I started in Sarantchuky, which is Ternopil region. Small camp, small school in the village. The whole camp was only 30 kids. A lot of fun. Kids are very bright, very sunny. And this week we work in school number 19. 60 kids. I teach a little bit of entrepreneurship and innovation because I worked in a startup in the US before and I have some experience with that. And yeah. Just a moment. To translate. Sorry. Yes. Це перший раз він має такий досвід працювати волонтером. До цього тиждень він працював у селі Сорочки Бережанського району. Приблизно 30 дітей у таборі. Зараз у нас в 19-й школі ми маємо десь приблизно 60 дітей. Ми взагалі працюємо, я ще хочу додати, цього року нам GoCamp запропонував співпрацю з Київстар. Програма Київстар розробила спеціальну програму для GoCamp, яка називається «Підприємництво, інновації в підприємництво». Ага. Це не про бізнес, це діти вчаться створювати ідеї, реалізувати їх, працювати в команді, бути такими підприємливими, активними, не боятися робити помилки. Дуже цікава програма. Алекс має трошки досвід так, в такій сфері, тому що, наскільки я знаю, він навіть викладав так, в університеті. Це вже така своєрідна підготовка до дорослого життя, так, з дитячого віку, завдяки цій програмі. От. То ми дуже щасливі мати Алекса в цій програмі. Аріана? Yes, so, also for me, the second week here in GoCamp program. First I was in Rakhshin, that is in Berezhane region. There, this like the camp
involved only 15 children, but it was very nice experience because I was also living in the house of the director of the school. So I lived really the Ukrainian experience, a lot of food, barbecues, so also that part was very interesting. The now here I'm in the school number 5, so it's 130 children, so a little bit more. And it's very focused on English, so also will be kind of a different experience. I'm very, very happy and joining that. Аріана також перший раз має такий досвід. До цього тиждень вона працювала в селі Рекшин Бережанського району, жила в сім'ї директора, відчула український колорит зі всіма барбекю, гостями. От зараз вона працює в школі номер 5, де є 120 дітей. I'm teach in school number 5. Ah, okay. Study school number 5. От. Ні, вчився. Не вчив, ну, фактично, вчителем в мене там була практика. Друзі. Є суміжний такий досвід. Мене насправді завжди цікавить в іноземців запитувати про те, що сподобалося у Тернополі і чи встигли вже щось подивитися. So what did you like about Chernobyl? Well, we had a one-day tour to Chernobyl when we were in the village and the region. So we saw the lake and we saw the Natural History Museum and the Science Museum. Very nice city, not very big, but people seem very friendly and the buildings are nice. Yes, and there were also initiatives in here in the square of the theater. Like ice cream day, yes. They appreciate it. Festivals, you mean? Festival, yes. And then also a concert. So it's like, I think it's a nice city to live in with some culture and some also events for the night. Ще під час перебування у селах вони мали екскурсію до Тернополя, бачили озеро, бачили центр. Їм дуже подобається Тернопіль. Кажуть, що це дуже гарне місто, дуже-дуже приємні люди, красиві будівлі. Подобається їм. У мене ще запитання, як, зокрема, чи відрізняється навчання в Україні, ну і, зокрема, праця з дітьми від навчання в інших країнах, зокрема, в Сполучених Штатах? Чи бачите різницю між дітьми в Україні і навчанням в Україні в ваших таборах, між навчанням, зокрема, в інших країнах? So, is there any difference between Ukrainian school and foreign school? School children, are they different, maybe? The process of learning. You can compare with other countries. With other. So I also volunteered in Kenya, and I teach a little bit within the swimming pool in Italy. So I think there are kind of two differences. One is about the teaching styles, and the second one is more kind of the approach maybe to the language. The first one, teaching style in Kenya, it was a very kind of old school, so the small children repeat only the sentence or the words, while here and also in Italy I see that we are trying to foster a little bit more creativity. With this Go Camp I see that the approach is also innovative and try to help the children not to fear about saying something. Then on the other side, the approach to the language. For example, in Kenya, English is quite present. So they speak the local, but also English quite in daily life. Here and in Italy, it's foreign language. So we need probably both country, we will need to start teaching since like smallest age to the children. Because maybe on that we will help more to arrive at a higher level of education. Аріана працювала волонтером в Кенії і говорить, що взагалі підхід до навчання в Кенії відмінний від італійського і українського. Там просто вчать слова дітей, вчать слова, а тут в нас підхід більш креативний. Більше на спілкування, і зрештою в Кенії мова, ну, говорять англійською мовою. В повсякденному житті в нас все-таки це як іноземна мова, але тут вона говорить, що тут все-таки цікавіше.
цікавіший от стиль викладання, цікавіший. I assisted a professor in the University of Massachusetts. We were working on a creative problem solving class. Yeah, it was older kids, they were 18, 19 years old. But I think in the United States you will see more kids working independently. The teacher just a facilitator, he doesn't give too much of homework. It let the kids work by them own on their projects and be as creative as they can. I think this is not yet present to that degree in Ukraine, but I think the program that we are doing with Kyivstar, it kind of in the same direction. So the materials that we have, it also about working teams, try to figure out what kind of application you want to do and be as creative as you can, which is pretty cool, I think. Алекс працював асистентом професора в Масачусетсі і каже, що там діти більш незалежні в навчанні, тобто вчитель тільки їх скеровує, є наставником, і він бачить, що цього ще поки що немає в нас в Україні, але оця програма «Kyivstar» дуже подібна, працює в цьому напрямку, от, і він сподівається, що все-таки скоро в Україні ми будемо мати подібний підхід до навчання. Без домашніх завдань. Можливо, це дуже багато хто буде якраз підтримувати серед дітей. Друзі, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Nice to meet you. І дуже хочемо побажати, що цей досвід буде для вас дуже позитивним, не тільки і для вас, а й не тільки для усіх волонтерів, але й особливо для українських дітей. І вони будуть впроваджені як традиція в Україні. Спасибі. Дякую.